Слава Ісусу Христу! Ваше Пресвященство, Владико Василії, Всечесні преподобні отці, дорогі сестри, брати, крісмі оспіті, які сієте венуті, отже анкі фрадіної, шановні учасники цього всеукраїнського форуму, дозвольте мені вас привітати і урочисто відкрити цей форум. Я думаю, що це є дуже знаменна і важлива подія у житті всієї нашої церкви. Не тільки нашої церкви в Україні, але, безперечно, нашої церкви, яка є водночас і помісною, і глобальною, і українською, і той, яка об'єднує різні культури, різні народи, людей, які сьогодні живуть в різних країнах світу. Тому що тема служіння, тема милосердя, тема любові є щось, що сьогодні властиво є одним з найважливіших способів душпастирського служіння нашої церкви. Я думаю, що сама назва сьогоднішньої події «Соціальний форум» як «Соціальне служіння сім'ї» є дуже промовисте і дуже знакове. Знаєте, я так на початку, коли ми тільки зустрілися, я хотів уточнити отця Андрія, властиво, що мається на увазі? Соціальне служіння для сім'ї? Чи соціальне служіння християнської сім'ї для інших потребуючих? Властиво, він мені відповів, що це є і одне, і друге. Предметом сьогоднішньої застанови, молитви, праці і роздумів. Тому, знаєте, я хочу справді сьогодні подякувати Господу Богу, що така подія, всеукраїнська подія, загальноцерковна подія сьогодні тут, у Києві, у нас відбувається. Я би хотів вам, скажімо, запропонувати для старту кілька думок, які би могли послужити для сьогоднішнього дня вашої праці. Найперше, наша церква по-новому почала осмислювати значення соціального служіння у житті нашої церкви в контексті цієї нашої душпастирської стратегії «Жива парафія як місце зустрічі із живим Христом». Як ви добре знаєте, коли ми намагалися описати, як сьогодні владики нашої церкви, ця церковна спільнота собі уявляє справді живу парафію, які є ознаки того, що вона живе. Ну, як ми кажемо, щоб знати, чи людина живе, так, то вона повинна дихати, правда? В неї повинне серце битися. Кажуть, лікарі, повинна бути відповідна температура тіла і багато інших ознак, ну, що те тіло є живим. Серед тих ознак живої парафії, одною з дуже важливих ознак, ми окреслили як діаконія, тобто служіння. Якщо християни, які збираються довкола Євхаристійного Христа і творять парафіальну спільноту, не служать ближньому, то означає, що якоїсь живої, важливої ознаки, що це є справді жива громада віруючих християн, бракує. І тому діаконія, як один з важливих елементів християнської духовості, належить до ознак живої парафії. Я пригадую, що минулого разу, як ми мали перший такий форум соціального служіння, здебільшого зібралися різні організації, які займаються соціальною роботою. У нас їх дуже багато. Тобто видів і способів активного соціального служіння і праці у нашій церкві в Україні є дуже багато. Але ми відчули, що бракує якогось ще одного елементу. Не можна вважати, що соціальне служіння можна перекласти лише на якусь організацію, типу Caritas, чи якусь іншу організацію, яка би за нас займалася служінням ближньому, діаконією.
служіння належить до важливого, необхідного елементу духовності кожної віруючої людини. Коли хтось вірить в Бога, він не може не відчувати своїм обов'язком послужити. Послужити ближньому. Каже Євангеліст Іоанн, коли хтось каже, що Бога любить, а свого брата ненавидить, то він є неправдомовець. Бо не можна любити Бога, якщо ти не любиш свого брата, свого ближнього. А святий Ігнатій Богоносець ще цікавіше говорить. Ніхто з християн не є цілковитим господарем самого себе. Християнин є Божим слугою. Це означає, що серцевиною, осердям християнської духовності є служити Богові. А водночас, як невід'ємна частина цієї діаконії, є служити у любові ближньому. Тому і так тішуся, що сьогодні в цьому другому всеукраїнському форумі соціального служіння справді ми маємо здебільшого представників наших парафій, а зокрема ми будемо сьогодні говорити про сім'ю. Цього року, як ви добре знаєте, Всеукраїнська Рада Церков оголосила цей рік роком сім'ї в Україні, роком родини. І як сьогодні не говорити про сім'ю як первинною школою, школи християнського життя як такого? Сім'я як домашня церква – це є первинна клітинка церковного організму. Ми кажемо, що сім'я є первинна клітина нашого суспільного організму, первинна клітина народу, держави. Але ми сьогодні справді мусимо наново доцінити сім'ю як первинну клітину, де ось люди вчаться жити по-християнськи, роблять перші кроки свого християнського життя. Тому ми говоримо про сім'ю як про домашню церкву. І тому так важливо сьогодні, зокрема, коли ми хочемо подумати про те, як нам розвивати і жити вповні християнським життям у наших громадах, звернути увагу на сім'ю як на первинну, базову, найголовнішу школу служіння. Школу служіння ближньому. Очевидно, що ми повинні подумати, як послужити сім'ї, так? Для того, щоб вона могла сьогодні відчути себе підтриманою цілою церковною спільнотою і бути собою. Ми бачимо, що сьогодні сім'я, як інституція, знаходиться під поважною атакою різних новітніх сучасних ідеологій. І ми кажемо, що так як колись, в часи переслідування церкви, сім'я врятувала церкву, так сьогодні церква, всі ми разом повинні врятувати християнську сім'ю. Тому я думаю, що те, як послужити сім'ї, є невід'ємною частиною діаконії церковної спільноти. Але теж і подивимося на це, на цей предмет нашої застанови з іншого боку. Сім'я є ця первинна інституція, де людина вчиться жити в мережі дуже різних міжособових стосунків. Батьки і діти, старші і молодші, сильні і слабкі, здорові і хворі, мудріші і трошки, можливо, менш освічені. Але це є та клітина, де властиво в мережі тих міжособових стосунків людина, особа повинна навчитися, по-перше, бути собою, усвідомити себе, але відтак в мережі тих стосунків навчитися послужити ближньому. Та як не в сім'ї дитина може навчитися, як послужити комусь, хто є хворий, хто є потребуючий, хто є немічний? Як не у сім'ї людина може навчитися справді
послужити тому, кого вона любить. Тому сім'я, як первинна школа служіння християнської деяконії, соціального служіння, має бути одним із найважливіших просторів, де це справді можна навчитися робити. Хто не навчився в родині поважати людину, іншу особу, той не зуміє того зробити, коли вийде у ширше суспільство. Хто не вміє поважати тата і мами, не буде вміти поважати інших старших. Хто в сім'ї не навчився поважати людську немічність, старість, поважати людину, яка є в потребі, не буде вміти то зробити теж і у ширшому суспільстві. Тому, я думаю, такою важливою є сьогодні ця наша спільна праця і застанова. Але ми теж в контексті наших синодальних праць говорили, що соціальне служіння, християнська діаконія мусить стати прикметою кожної нашої парафії. Тому я так тішуся, що сьогодні є тут багато парафіяльних священників. Ми так хочемо, щоб наші родини помагали одна одній, а відтак отримали допомогу для того, щоб вміти діяльною любов'ю любити ближнього. Я хочу сьогодні запропонувати для такого духовного фундаменту вашої праці вам пригадати одну дуже важливу притчу. Притчу, яка де-факто дуже часто використовується як один з суттєвих елементів пояснення чи проголошення нашої християнської віри. Та притча, яка десь описує того Бога, в якого ми віримо остаточно. Ця притча, це є притча про милосердного самарянина. Пам'ятаєте? Я думаю, що це є щось таке дуже глибоке і цікаве. Я не хочу зостановитися на всіх окремих елементах цієї притчі, але хочу лише вам пригадати, що суттю християнської віри є віра в Бога, який приходить мені послужити. Бо ви знаєте, що цей милосердний самарянин, який зупинився, зійшов із свого, скажімо так, місця на тій дорозі і похилився над потребуючим, це ікона Ісуса Христа, Сина Божого, який приходить злити свою кров, своє милосердя, як оливу, для того, щоб полікувати рани кожного з нас. Папа Франциск називає церкву військово-польовим шпиталем, де усі ми з вами є ті, кому сам Господь приходить, щоб послужити. Моментом божественної діаконії, божественної літургії є служба Божа, з якої ви почали сьогоднішній форум, правда? Це є той момент, коли те, що я чую у притчі про милосердного самарянина, реально зі мною стається. Тому цю службу ми називаємо Божою. Бо сам Христос, сам Бог приходить, щоб мені послужити. Але у своїх роздумах сьогодні я хочу з вами піти трошки далі. Тому що вже завершилася служба Божа, правда? Що тепер діється? Ця божественна літургія у своєму завершенні перетворюється у літургію життя. У божественній літургії головним служителем був наш Спаситель Ісус Христос особисто. А тепер, коли ми виходимо з храму, починається літургія нашого життя, де ми є покликані послужити так само, як нам послужив сам Бог. Такого уявлення про Бога немає жодна релігія у світі. Тому що у всіх релігіях світу
люди собі уявляють, що Бог є той, який заставляє людину собі служити. Правда? Навіть криваві жертви собі приносити. А християнське розуміння божественної любові якраз і полягає в тому, що Христос прийшов нам послужити. Він каже сам про себе. Я прийшов не щоб мені служити, а прийшов послужити і віддати своє життя як викуп за багатьох. Але ця притча про милосердного самарянина закінчується дуже цікаво. І ми зазвичай не звертаємо належної уваги на завершення цієї історії. Хоча кажуть, що, знаєте, плід, висновок завжди йде в кінці. Що сталося в кінці цієї історії? Тобто цей милосердний самарянин не просто знайшов при дорозі того побитого, нещасного чоловіка, не просто йому послужив, а що він далі зробив? Він поклав його на свою скотину, так? На свій транспортний засіб того часу. І куди він його привіз? Куди? До заїзду. А що там далі було? Він там в заїзді далі почав продовжувати ту свою опіку, а потім відходить, каже Лука, лишив 2 динарії. Тому, скажімо, господареві того заїзду і каже: продовжуй, послужи йому, а як ти щось більше витратиш, ніж з того, що я тепер тобі залишив, я коли повернуся, я тобі все віддам. Дуже цікаві елементи, які, думаю, сьогодні дуже є важливі для християнського усвідомлення змісту нашої діяконії. Бо дуже часто плутають християнське служіння із соціальною роботою. Яка є різниця між християнською діяконією і соціальним працівником? Соціальний працівник приходить для того, щоб заробити. Якщо б ми зінтерпретували історію про тих 2 динарії, то й соціальний працівник приходить, бере тих 2 динарії, і що він з ними робить? Він кладе собі в кишеню. А потім за ті гроші що робить? Працює. Говорячи про кричущу різницю між такою роботою за платню і християнським служінням, цієї неділі, відкриваючи синод про Амазонію, папа Франциск говорив про те, що коли ми з вами виконуємо яку-небудь службу, яке-небудь служіння, ми в кінці маємо сказати: ми є слуги непотрібні, ми сповнили лише те, що нам належало вчинити. Але це слово «непотрібні», знаєте, в українському перекладі цілком не відзеркалює оригінального змісту. Не йдеться про те, що ми є непотрібні. Ми от такі погані, так? Що ми ось, мовляв, коли кажемо, я є слуга непотрібний, я кажу, я нічого не вартую. Ні. Зміст тої фрази означає, я є слуга, який не шукає заробітку. І в італійській мові звучить «servo in utile». І папа пояснив, «in utile» означає, що я не шукаю собі якоїсь користі. Я служу, роздаючи те, що отримав. Бо тих 2 динарії не є для мене. А для кого тих 2 динарії є? Для того потребуючого. Дивіться, ми, християни, віримо в те, що сам Бог приходить, щоб мені послужити, і дає мені все, що я потребую. Не тільки для того, щоб жити, існувати,
але щоб отримати життя вічне. Кожен християнин, маленький, великий, багатий, вбогий, вчений і невчений, отримав 2 динарії. Які що повинен зробити? Віддати, служачи тому, хто є в потребі. Це є зміст діаконії. Це є зміст християнського служіння ближньому. Усі ми маємо тих 2 динарії. Не віддати їх не можна. Ми всі обдаровані Богом. Ми всі маємо, що дати ближньому. Святий Іван Златоустий говорить, що навіть той, хто є найбідніший, навіть найубогіший, не є настільки бідний, щоб не могти послужити іншому. Не справа є в наших статках. Справа є в нашому духові, в нашому серці, в нашій духовості. І тому ми сьогодні, як віруючі християни, є покликані засвідчити світові Божу службу, яку Бог здійснює для світу сьогодні через нас. А останні слова, якими закінчується ця притча, каже: «Іди і роби так само». Знаєте, де ми почули останній раз ті слова на найвищому церковному рівні? Ви, може, всі чули, що Святіший Отець був приготував для нашої церкви особливий сюрприз. 5 і 6 липня ми мали зустріч із Святішим Отцем, із учільниками головних дикастерій Римської Курії. Ця зустріч була з митрополитами нашої церкви і з членами постійного синоду. Якраз коли ми говорили про душпастирське служіння нашої церкви, йшлося про те, що сьогодні найважливішим способом душпастирства є служіння. Соціальне служіння є одним із видів душпастирства, одним із видів служіння, яке сьогодні церква, як спільнота віруючих, повинна здійснити. І папа нам пригадав тих 2 слова. Ідіть і робіть так само. Я не маю інших слів, іншого способу, іншої найглибшої думки, як ті слова Святішого Отця, які вам сьогодні хочу передати. Змістом нашої праці, нашої застанови, змістом нашого служіння має сьогодні бути те, щоб ми зрозуміли, як найкраще, найповніше, найглибше ми повинні йти і звершувати нашу літургію життя, наше служіння. Бути живою іконою того найвищого слуги, найпершого діякона, найвищого служителя, яким є сам наш Спаситель і Господь Ісус Христос. Очевидно, що тою дорогою церкви, якою сьогодні церква хоче свідчити, проголошувати слово Євангелія, це є людина. Людина. Хочемо послужити кожній людині. Бо Господь Бог нам, християнам, дав тих 2 динарії не тільки для тих, хто є членами, не знаю, моєї парафії, моєї церкви, мого народу. Ні. Ми повинні сьогодні відчути присутнього нашого Спасителя в особі кожного потребуючого. І то, що ми зробимо йому, цьому потребуючому, Христос це приймає як служіння йому самому. Те, що ви зробили одному з моїх найменших, ви мені зробили, каже Христос. Нам все бракує ресурсів.
Нам все бракує, скажімо, засобів для того, щоб здійснювати наше служіння. Як ви будете відчувати брак ресурсів, пригадайте, що ви маєте 2 динарії. Добре? Але тут ще є один секрет. Тих 2 динарії, які ви віддасте, а ще щось свого докладете. Часу, зусилля. Будьте певні, Господь Бог вам поверне сторицею. Сторицею. Бо Він сам обіцяв. Я прийду. Все те, що ти додатково витратиш, те, що додаш від себе, я тобі поверну. Віддаючи іншому, ти нічого не втратиш. Навпаки, здобудеш. Є багато інших притч, які нам описують руку потребуючого, яка тягнеться до нас, як руку, яка не забирає, але дає. Тих 2 динарії повинні, знаєте, пекти нам серце, наші руки. Ми повинні спішитися їх віддати на служіння ближньому. Але разом з тими дарами, які нам Господь Бог дав, бо ми всі обдаровані люди, ми повинні віддати щось трохи ще свого. А тоді будьте певні, в славному і другому приході Господь Бог нікого нас не залишить з порожнім серцем і з порожніми руками. Митрополит Андрей Шептицький казав, що у вічності нам лишиться лише те, що ми віддали ближньому для його служіння. Тому, коли хтось сьогодні в період сучасних, знаєте, різних криз фінансових, інституційних, шукає доброї інвестиції, кращого капіталовкладення, як вкласти все те, ким я є, що я знаю, що я вмію, що я маю, на служіння ближньому просто не існує. Мені би так хотілося, щоб кожна наша християнська сім'я була школою християнської віри, де би ось це Євангеліє, ця добра новина про Бога, який готовий мені послужити, передавалася молодим поколінням. А так важливо є, щоб ми навчилися у наших сім'ях передавати через добрий приклад, через все те, чим Господь Бог обдарував християнську сім'ю, наше покликання до служіння новим поколінням. Іди і роби так само. Нехай Господь Бог вам справді поблагословить. Сповнить своєю небесною мудрістю ваші роздуми, ваші ділення, щоб все те мудре, що скажуть сьогодні доповідачі, знаєте, ви могли справді скористати, щоб відкрити у собі то ті дари, ті динарії, чи таланти, чи щось інше, що Господь Бог там заклав, знаєте, в глибині вашого серця. Але щоб вийшовши після закінчення цього форуму, справді, кожна наша парафія, у кожній єпархії була спільнотою живих християнських сімей, які служать, вміють служити, є осердям живої церкви. Дуже вам дякую. Боже вам благословення. Слава Ісусу Христу!